150 учасників з 6 регіонів нашої країни боролися за призи 28-го всеукраїнського юнацького турніру «Меморіал Івана Прищепи». У гості до дніпропетровців приїхали дзюдоїсти з Кривого Рогу, Синельниково, Павлограду, Дніпродзержинська, Запоріжжя, Житомира, Комсомольська, Кременчуга, Луцька, Ірпеня, Слав'янська, Красноармійська і Володарського. Цього року я в четвертий раз на цьому турнірі. З кожним роком турнір набирає обертів. Хороше представництво. Ми сьогодні привезли малочисельну команду, але взяли самих сильних своїх спортсменів. Сьогодні більше 150 учасників не тільки з території Дніпропетровської області. А турнір Івана Прищепи, я сміло можу сказати, що входить в десятку найкращих турнірів Дніпропетровської області по видам спорту. Змагання присвячені пам'яті першого голови Федерації дзюдо та самбо Дніпропетровської області Івана Мартиновича Прищепи традиційно збирають раз в рік разом усіх людей, які стояли біля витоків дзюдо у нашому регіоні. Серед них відомі на сьогодні тренери. Підвідує змагання й дружина Івана Прищепи Надія Григорівна. Спілкується з юними дзюдоїстами та переказує їм ідеї, які усе життя пропагував її чоловік. Щоб вони були чесними, добрими і трудолюбивими, щоб вони змогли боротися і побіждати. Цьогоріч на татамі меморіалу Івана Прищепи вийшли дзюдоїсти, яким від 13 до 15 років. Були серед учасників переможці та призери всеукраїнських турнірів. А ось дніпропетровець Олег Вередиба у нинішньому сезоні вже встиг виграти срібло чемпіонату України Ю-18. Каже, цього року на меморіалі Івана Прищепи має дуже сильних суперників. Цей турнір – один із етапів підготовки чемпіонату України і Кубку Європи. Я ставлю задачу потягнути техніку, потягнути фізику і спробувати щось нове. Відзначимо, що цьогоріч переможці турніру Прищепи були нагороджені не тільки кубками, медалями та грамотами, а й планшетами від офіційного організатора змагань Федерації дзюдо Дніпропетровської області. А чемпіонами стали три дніпропетровці – Микита Задорожний, Ілля Клименко, Богдан Ларіонов. Та гості змагань – Артем Бубир з Орджонікідзе, Владислав Казіміров, Якобер Фазілов з Ірпеня, Кирило Кисельов з Павлограду, Олександр Таровітов з Харкова і Костянтин Яцко з Володарського.